«Вчитель ТВ». Сьогоднішній унікальний експеримент поставлено адміністрацією школи. Педагоги та дика природа. Хто кого? День учителя. Червоний день календаря. Або «Чи для цього, Тоню, я тебе ростила?» Як відновити імідж після святкування Дня вчителя? Поради бували. Іноземні гості завітали з вітаннями на наше свято. Про ці та інші новини докладніше в репортажах наших спеціальних кореспондентів. Сьогодні в нашій гімназії відбувається онлайн-святкування Дня вчителя. Дорогі наші педагоги, за дорученням учнів школи, наших батьків, ми щиро вітаємо вас чудовим святом – Днем вчителя. До вас сьогодні слова щирої шани, сердечної вдячності. Ваша праця мудра і благородна. Розум, серце, душу, здоров'я впродовж усіх років ви віддаєте своїм вихованцям. Як мама, проводжаючи дітей в дорогу, віддає з рушником частинку свого серця, щоб зігрівало воно на життєвих перехрестях. Так і ви передаєте з частинкою серця знання. Мабуть, велике воно, учительське серце, раз настільки вистачає його. На зв'язку наш кореспондент Сергій Єременко. Доброго дня! Раді вас вітати в нашому етері. Вам слово. Знаєте, мені дуже пощастило з вчителями, я впевнений. Я на своєму віці зустрічав дуже багато людей різних. І у них дуже різний досвід взаємодії з вчителями. І іноді навіть дуже травматичний. А мені, правда, дуже пощастило. Я вас, хороші мої, вітаю з вашим професійним святом. І ви вже пробачите мене всі, але найперші вітання я шлю Тетяні Федорівні, моїй першій вчительці. Ви колись говорили про те, що перша вчителька – це як друга мама. І ви знаєте, певно, ви були дуже праві. Я пам'ятаю кожного і кожну, хто так чи інакше долучився до того, ким я став, а став я без зайвої скромності, на мою скромну думку, дуже непоганою людиною. Ну, принаймні, я впевнений, що з десяток моїх друзів про це могли би сказати. Валентина Тимофіївна, Любов Іванівна, мова – це нині інструмент, з яким я працюю. І мені здається, що я ним володію завдяки вам досить непогано. Далі Васильівна, Тетяна Леонідівна, ви у мене нічого не вели, але заміняли уроки, і з цього було зрозуміло, як ви любите свій предмет і як ви віддані мові і літературі. Ніна Вікторівна, завдяки вашим урокам географії, певно, я дуже люблю подорожувати. Ольга Олександрівна, біологія мені в житті взагалі не знадобилася. Але перші свої перемоги я отримував завдяки біології і завдяки вам, коли ми готувалися і перемагали на олімпіадах з біології. Ірина Володимирівна, я не вмію малювати, ви це прекрасно знаєте, але я дуже вдячний вам за те, що ви завжди говорили про те, що не обов'язково треба вміти малювати, треба мати фантазію. З фантазією у мене все прям дуже хорошо. Сан Санич, я дуже довго, навіть після завершення школи, трошки ображався на вас за ту вісімку, яку ви мені поставили з інформатики. А зараз я розумію, що ви були абсолютно праві і все зробили дуже правильно і педагогічно, бо я навчився тверезо оцінювати свої здібності, це перше. А друге, я досі з інформатики абсолютний додік. Я лише пару років тому осилив Excel-таблиці. Я сподіваюся, що я нікого не забув. Є вчителі, які у мене не викладали. Є нові вчителі, які прийшли в школу. Я вас вітаю з вашим святом. Ви знаєте прекрасно, який у мене пієтет до 66-ї. І окремі вітання, хай це не ваше свято, мабуть, але я впевнений, що за рахунок того часу, який ви працюєте в школі, Віра Антонівна, це ваше свято, бо ви душа цієї школи. Всіх обійняв, поцілував. Я скоро буду в Кривому Розі і обов'язково зайду в гості. Дякуємо за гарні слова та вітання. Дякуємо за співпрацю. І ми знову в студії «Учитель ТВ». У нас просто унікальний випуск новин, адже прямо зараз в нашій студії з'явиться очевидці та учасники буремних гімназійних подій. Прийміть вітання щирі, від душі,
із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора. Душевних сил, наснаги і тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім. Вчителя вітаю. Щиро вам я побажаю, щоб учень завжди шанували, усі незгоди відступали. Благополуччя, затишку, надії завжди збувались всі ваші мрії. А в нас фантастичне повідомлення. Прямо зараз, без перерви на рекламу, у нас буде пряме включення з місця подій. На зв'язку наш кореспондент Олена Гужова. Доброго дня! Ви в прямому етері. Вам слово. Любі мої вчителі, вас вітає Олена Гужова. Мабуть, все життя в школі для мене то були суцільні свята. І від того я вже 12 років працюю у цирку, у різних куточках нашої країни та за її кордонами. Я хочу вас привітати з цим, по суті, дуже важливим святом. І хочу вам побажати в такий тяжкий час вам терпіння, тому що зараз тут дуже важко наших діток вчити такими дуже різними варіантами, способами, але ви з цим справляєтесь. Я вас вітаю, бажаю вам здоров'я, натхнення, щоб ви і далі продовжували дарувати те багаття, ту іскорку у наших дітках, щоб вона не згасала та любов до життя, яку колись ви заклали в них. Дійсно, яке звичне і містке це слово «вчитель». Це той, хто навчає, хто збагачує розум і душу молодої людини, хто відкриває перед нею невичерпну скарбницю знань і невмирущих моральних цінностей, хто сіє розумне, добре і вічне, теплі, хороші слова. Дійсно, наші вчителі варті того, щоб кожного дня чути від нас добрі слова. Власне, вчителя вітаємо, легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас. Навіть у дуже скрутний час, щоб все життя було гладенько, ішло, щоб завжди все рівненько, щоб всі вас діти поважали, приємні спогади лишали. Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок, хай в серці гордість за учнів бранить, предмет ваш цікавістю кожен хай вчить. Натхнення безмежне у вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві. Здоров'я міцного та маї розмаїття. Діяльність хай ваша триває століття. Я вибачаюсь, але у нас екстрене включення. На зв'язку наш кореспондент Павло Нечепуренко. Доброго дня, вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте привітати вас зі святом працівника освіти. Колеги, які колись навчали мене, колеги, з якими я разом працював, колеги, які належать одразу до двох цих категорій одночасно, колеги, про яких я тільки лише чув і знаю, що ви є, і зрештою колеги, яких уже навчав я. Всіх вас вітаю з цим прекрасним святом, всіх вас вітаю від імені випускників Криворізької гімназії номер 66. З цією гімназією пов'язане майже все моє життя, принаймні більша його частина. Тут я 11 років навчався. Тут я починав працювати після універу. Тут зараз працює моя дружина і другий рік навчається моя донечка. Зрештою, перше, що я бачу, прокидаючись вдома у вікно, це саме школа номер 66, тому що мій будинок знаходиться прямо навпроти неї. З цією школою пов'язані теплі, інколи терпкі спогади про дитинство. Зараз, оглядаючись назад, я розумію, що я, можливо, був не найкращим учнем. Я не взяв всього того, чого, можливо, слід було взяти від вчителів, від тих уроків, які у нас були. Хоча, з іншого боку, те, що я тоді не знав хімію так, як я знаю її зараз, вберегло, можливо, цю школу для нащадків. Я хочу вас привітати, шановні колеги. Побажати вам невичерпних сил і натхнення, вдячних учнів,
Міцного здоров'я і коли того потребує ситуація, просто чогось міцного. А також бажаю, щоб поскоріше настала наша перемога, поскоріше завершились всі ті негаразди, які супроводжують наше життя останні кілька років, і ви всі змогли повернутись до нормального ритму тієї діяльності, яку ви можете робити найкраще в світі. Навчати дітей, навчати наше майбутнє покоління. Тому щастя вам, шановні колеги, і знайте, ви завжди в моєму серці. Ми пишаємося нашими кореспондентами та орієнтуємося на вас. Але й нашому поколінню теж є що сказати. Днем учителя вітаємо, сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збулись усі бажання учнів, гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові. З днем вчителя! Наш випуск новин продовжується. Зараз наші кореспонденти працюють в різних куточках світу, щоб наші вчителі отримали найтепліші та щирі вітання. На зв'язку наш кореспондент Гуцарєв Богдан. Доброго дня! Вам слово! Ви в етері! Доброго дня! Вас вітає історичне місто Польщі – Луч. Першу неділю жовтня вчителі святкують своє професійне свято. В житті кожної людини є перша вчителька. Моя перша вчителька – Лариса Станіславівна. Саме вона заклала фундамент знань, на якому в подальшому житті будувалися мої плани та мрії. Велика вдячність! Шановний класний керівник Валентина Тимофіївна, ваші знання і любов до української мови та літератури зі мною тут, на польській землі, є і будуть. Розуміння історичних подій, хімічних реакцій, фізичних явищ, світової географії, біологічних ритмів, спорту – все це дають вчителя у школі. Тож, шановні вчителі Криворізької гімназії номер 66, бажаю всім мудрості, міцного здоров'я, натхнення, творчих успіхів, миру всім. Зі святом вас! Дякуємо, обіцяємо зробити все, що в наших силах, щоб наші вчителі нами пишались не менше, як вами. Дорогі вчителі, дякую вам за те, що ведете нас по вірному шляху в країну знань, мудрості і добра. Нехай ваша робота завжди буде вам в радість, а всі учні вас цінують і поважають. Бажаємо вам міцного здоров'я, блискучих успіхів в кар'єрі і безліч радісних подій. З нами вчителя вас! Дорогі вчителі, дякую вам за те, що ведете нас по вірному шляху в країну знань, мудрості. Ця шкільна наша родина щиро вас вітає! Щастя, здоров'я і успіхів вам бажаю! Дай вам Боже ще довго молодіти та не одну осінь ще з нами зустріти. За те тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте. Дякую, дорогі учителі! Дорогі вчителі, ми щиро вдячні вам за вашу натхненну працю, за ваше вміння долати життєві труднощі, за ваше невичерпне терпіння у спілкуванні із нами. Вибачте нам нашу нестриманість, непосидючість, безкомпромісність. Вибачте, що часом ранимо вас необачним словом або жорстоким сміхом. Повірте, що ми на 100% розуміємо, наскільки важлива роль учителя у становленні молодої людини. Яка важка і виснажлива ваша праця. Хай доля учительська класною буде, а школа хай рідна про вас не забуде. Рятує хай ангел хранити всіх вас, щасливі здоров'я були ще весь час. Хай мрія прекрасна веде вас в життя, щоб ладилось все і велось до пуття. Хай ваша надія вам живить серця, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса, а поруч хай будуть любов і краса. Хай незгоди і негаразди вас обминають, хай душа і тіло ваші старості не знають. Щоби попри всі проблеми і капості реформи, ви ніколи не втрачали бадьорої форми. Сьогодні дуже напружений день на події. Нам щойно повідомили, що з нами на зв'язку ще один кореспондент. Увага на екран! Рідна ти, вчителька моя.
Я дуже-дуже вам вдячна за ваші знання, за вашу любов, за підтримку, за те, що ви наставляли як мати, як друг, і за те, що ви давали нам віру в себе, віру в майбутнє. Я дуже хочу нашої зустрічі. Я дуже сподіваюся, що ми зустрінемось в нашій вільній, цвітущій, процвітаючій Україні. Дякую вам. Я вас вітаю з вашим днем і бажаю вам всього найкращого. Дуже сумую. Ваша випускниця. Підручників дістать, думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель. Як урок підготувати, де підручників дістать, думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель. На ремонт де гроші взять, за що фарбу купувати, думав вчитель, думав вчитель, думав вчитель. Хтось комп'ютер поламав, ну а хтось стріні складав, знову вчитель, знову вчитель, знову вчитель. Хтось комп'ютер поламав, ну а хтось вчитель, знову вчитель, знову вчитель. Хтось коньяк французький п'є і машини продає. Ой, не вчитель, ой, не вчитель, ой, не вчитель. А хто трудиться за гріш і сивіє всіх скоріш, наш учитель, наш учитель, наш учитель. А хто трудиться за гріш і сивіє всіх скоріш, наш учитель, наш учитель, наш учитель.